Дитячі забавки, які закінчились реанімацією. У П'ятихатках трирічна дівчинка впала у відро з укропом. З опіками 50% тіла її терміново шпитали до лікарні Дніпра. Дитині потрібний десяток операцій, кажуть медики. Для цього необхідні донори та кошти. Та її прийомна родина не в змозі впоратись самостійно. Деталі у Юлії Черкаської. Трирічна Аня у реанімації вже четвертий день. Половина тіла маленької уражена опіками. Аби дитина не відчувала біль, її ввели у штучну кому. Дівчинка приїхала до нас в ночь, з суботи на воскресенье. Состояние було тяжелим. Для трьохлітнього дитини це травма критична. І на даний момент тяжесть такова, що ніяких прогнозів навіть ми дати поки не можемо. Мати Ані розповідає, поки вона гріла воду на кухні, діти гралися у сусідній кімнаті. Каже, вийшла лише на хвилину, як почула крик доньки. Анечка закричала, одразу забігла, нічого не могла зрозуміти, що відбувалося, а потім вже зрозуміла, що вона і почала з неї одежу знімати. Десь питала, що стучилася, Анечка сказала, Мурат толкнув. Із п'ятихаток дитину швидкою доставили до Кривого Рогу. Та того ж дня перевезли до обласної дитячої лікарні у Дніпрі. Зараз Аня у важкому стані. Її готують до першої операції. На черзі ще з десяток. Операція по видаленню нежиттєздатних тканин омертвівших. Загальна площа опіку – це 50%, близько 50% тіла. І ми видалимо не більше 10%, тому що це дуже велике навантаження буде на дитину. Батьки оплатити лікування не в змозі. Окрім Ані, у родині ще одна прийомна дитина – трирічний хлопчик Мурат. Тому на допомогу прийшли волонтери. То, что есть в больнице, больница выдает, то, чего нету, и мы все полностью закупаем. Также очень-очень нужны доноры, это где-то 40-50 человек, врачи сказали, потому что кровь как бы будет обменивать на альбумин. Якщо ви бажаєте допомогти маленькій Ані, звертайтеся за вказаним номером телефону. Юлія Черкаська, Олександр Моренко та Євген Шпак. Деталі.